другій половині виборчого дня ситуація з кількістю виборців на дільницях Слов'янська дещо змінилася. Люди старшого віку більшою мірою голосували в першій половині дня. Після 12-ї години на дільницях було більше молоді. Особливо це стосується тих дільниць, в списках яких багато студентів. Наприклад, на дільниці номер 141-217, яка розташована в управлінні водних ресурсів. На 18-ту годину дня тут проголосували більше 50% слов'янців. Скажіть, були якісь складності, може бути, в роботі, жалоби наблюдателей? Нет, жалоб не было. Ну и избирателей тоже никто не жаловался. Стараемся обходиться со всеми вежливо, помогаем, если что-то. Люди приходят со слабым зрением, значит, мы помогаем им, чтобы они могли проголосовать нормально. Все хорошо, то есть замечаний ничего не было. Пожелания, как бы. То тоже нет. Какой партии наблюдатель и есть ли у вас какие-то жалобы или претензии к комиссии? От партии аграрной я найду наблюдатель. Ну, претензий никаких не вижу пока и нарушений особых не было. Все корректные. Члены комиссии спокойно объясняют, показывают, куда кому идти. Председатель комиссии тоже, если что, какие-то возникают вопросы, он тут же решает на месте. Так что все нормально. Найгірші показники були і на дільниці номер 141-216, яка знаходилася в корпусі педагогічного університету по вулиці Леніна. На 18-ту годину явка виборців перевищувала 50% від загальної кількості. Явка стабільна, нормальна. Я вважаю, на цьому участку хороша явка по сравнению з прошлими виборами. Нормальна. Вот. На сьогоднішній день у нас проголосувало на 18.00 1175 збирателів. Вот. Це где-то 50%, чуть більше, ніж у нас по списку избирателей. Нарікань і скарг від спостерігачів тут теж не було зафіксовано.